3,5 години тому в Одесі завершилася подовжена комендантська година, яка почалася, нагадаю, о 10 вечора 1 травня. Зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Сергію, добрий ранок. Слава Україні, вітаю. Героям слава. То які результати подовженої комендантської години? Вдалося когось затримати, якусь ДРГ? Вдалося провести затримання. Дякуємо нашим правоохоронцям, нашим спецслужбам, які ще напередодні саме подовженої комендантської години, маючи оперативну відповідну інформацію, провели затримання. Наразі відомо про 12 затриманих диверсантів, які пов'язані в тому числі і з криміналітетом, що пішов на відверту співпрацю з ворогом і мав завдання створити картинку заворушень. Що там далі, які подробиці, ми трошки пізніше, звичайно, повідомимо, тому що слідство триває. Дається правова оцінка цим діям, але було вже вилучено тільки одиниці вогнепальної зброї, боєприпасів, чимало серед них гранати. Було вилучено відповідну документацію, якою керувалися у своїх діях ці диверсанти. Хоча мені відомо, що не лише ці 12, є там ще відповідні слідчі дії, тому цифри називати не будемо. Що стосується самої подовженої комендантської години, то вона, слава Богу, пройшла без якихось грубих порушень. Звичайно, дрібні порушення були, одесити деякі, їх дуже мало, звичайно, намагалися вийти на вулиці, прогулятися, скажімо так, але на це реагували і патрульні, і всі сили, які були залучені до цього. Місто живе, функціонує. Сьогодні вже пішов і громадський транспорт, тому що з 1 травня, це з 22 години, звичайно, до 5 години ранку сьогодні, транспорт взагалі в місті не працював, громадський. Так само, як не можна було пересуватися містом у власному автотранспорті, працювали лише служби, які задіяні в забезпеченні роботи нашої інфраструктури. Тому от день пройшов так, і ще раз кажу дякую нашим співслужбовцям з спецструктур. І ця операція контрдиверсійна, вона продовжується, вона не зупинилася. На жаль, комендантська година не скасовує прильоту російських ракет. Вчора ще був черговий обстріл міста. Які наслідки вже остаточно підбито, чи ще триває розбирання завалів? На жаль, та споруда, яку влучили ракети, вона не придатна для проживання. В той момент, коли російська ракета влучала, туди там знаходилось 5 людей. На жаль, на превеликий жаль, загинув хлопчик 15 років, дуже поранена дівчина 17 років, і троє людей отримали, слава Богу, такі неважкі травми. З ними працюють психологи. Ще раз кажу, будівля непридатна для житла. Ми бачимо, як рашисти б'ють саме по мирному населенню. Там і близько і військових об'єктів немає. Ну і взагалі, ми бачимо, як оця денацифікація з боку Росії відбувається, що гинуть саме маленькі українці, люди похилого віку, гинуть наші жінки. Тому в Одесі настрої, звичайно, додали і чорноморської люті, додали розуміння того, що ворог не має права на життя. От такі настрої, і ця ймовірність нанесення ракетних ударів, на жаль, залишається постійною. Ми про це говоримо, і дійсно вчора найгірші сценарії справдились, бо зранку був удар по мосту, який не експлуатується, через Дністровський лиман, і от ввечері вже було таке. Тому ми очікуємо, що можливі удари ракетні із тимчасово окупованого Криму, із Чорного моря. Там, правда, зменшилась кількість кораблів, які несуть на борту крилаті ракети, але тим не менш ця загроза є постійною. Сподіваємось, що наші сили протиповітряної оборони ще більш ефективно будуть діяти з оборони нашого повітряного простору. Вчора вдалося знищити ворожий безпілотник, причому не просто розвідник Орлан-10 російський, а ударний форпост, він називається. Він міг уражати навіть цілі. Куди він летів, чи якої біди він міг створити, ми не знаємо, але слава Богу, що наші вояки його знищили. Чудово. Сергію, і останнє запитання, тільки попрошу дуже коротко, бо у нас закінчується час. Скоро купальний сезон, а пляжі заміновано. Чи будуть якісь особливі правила поведінки одеситів біля моря на літній час?
Правила незмінні. Буде перемога, буде відповідно проведена робота з розмінування акваторії Чорного моря і пляж, і тоді будемо відпочивати. Ну, зараз не на часі до курортного сезону. Я поки що, принаймні, про це не говорю. Ні, я думаю про те, що люди все одно будуть намагатися добратися до моря, навіть незважаючи на війну. Можливо, якісь альтернативні моменти відшукаємо. Добре, дякую. Будемо сподіватися, що вистачить здорового глузду не шукати стежку на мінному полі шляхом до моря. Дякую, Сергію. Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі.